гарна рекламна пропозиція може не забезпечити бажаний результат. Якщо спосіб доставки вибрано невірно, щоб розповісти про новий рекламний канал, ми запросили нашого фахівця презентувати його вам. Погляньте на собі. Це найкращий спосіб доставити вашу рекламну пропозицію потенційному клієнту прямо в дім. Чому саме в дім? Дослідження показали, що рішення про купівлю тих чи інших товарів або послуг людина приймає, перебуваючи в спокійній домашній обстановці. Ви лише уявіть, у Києві понад 1,5 мільйона квартир, в яких проживає біля 3 мільйонів людей. І у кожну квартиру щомісяця доставляється квитанція на оплату комунальних послуг. Нокан об'єднав сервіс гарантованої доставки квитанцій мешканцям Києва з можливістю проведення рекламних кампаній, поклавши все це в гарний білий конверт. Я розповім вам, як це працює і як це допоможе вашому бізнесу збільшити продажі. Після того, як всі квитанції за комуналку в Києві надруковані і відсортовані, вони діставляються в наші пакувальні центри, де відбувається найвідповідальніший етап – вкладення квитанції рекламних матеріалів в захищені конверти компанії «Нокан». Потім готові конверти доставляються в розподільні центри всіх 10 районів міста. Після чого 1500 кур'єрів і в дощ, і сніг, у спеку та холод розносять конверти в усі поштові скриньки квартир Києва. Тут і зараз ви можете побачити, як співробітники компанії «Нокан» обробляють запити клієнтів і формують індивідуальні адресні програми вже на цей місяць. З очевидних та конкурентних переваг я би назвав основні. По-перше, це доступно. Вартість однієї доставки – від 30 копійок за адресу. Друге – захист наших клієнтів від крос-пропозицій конкурентів. Третє – доставка точно за адресою і вчасно. Хочете привернути увагу до акційної пропозиції? Розповісти про свої переваги? Провести локальну рекламну кампанію або гучно заявити про себе на весь Київ? Вирішувати вам. А виконувати «Нокан». «Нокан» – успіх без ризиків.